Під час посадки у літака зламалися стійки шасі. Подія трапилася на Львівському Литовищі у понеділок близько 15:30, повідомляють у аеропорті. Це був приватний залізний птах, на борту якого було троє українців. На щастя, обійшлося без потерпілих та загоряння. Але через цей випадок аеропорт на півтори години закрили для польотів. Як наслідок, два літаки, які в цей час летіли до Львова, були направлені на запасні аеродроми. Після відновлення роботи обидва рейси повернулися до Львова. Щодо аварійного літака, то працівники Литовища уточнили, що він летів за маршрутом Цунів-Львів-Жешув. І, власне, під час пробігу на злітній смузі у зв'язку з технічною несправністю зупинився з незначними ушкодженнями. Залізного птаха швидко евакуювали. Зараз цю подію розслідує спеціальна комісія.